Доброго ранку, Чернігівщина. Дякую Богу і Збройним силам України за цей новий день. Сьогодні місяць війни на Чернігівщині і восьмий рік, вісім років, точніше вже, війни в нашій Україні. Ті 72 години, які відводив хворий збочений Путін на захват Чернігова місяць тому, вже перетворились в пекло, в місячне пекло для російсько-фашистських загарбників, які прийшли у нашу область. Я впевнений в нашій перемозі. Як швидко вона наступить? Ми працюємо всі над тим, щоб вона наступила якомога швидше. Але треба нам працювати. Як пройшла ніч? По області в цілому по області ситуація спокійна, контрольована там, де може бути контрольована, і зрозуміла там, де у нас на сьогодні немає доступу. По Чернігівщині, по Чернігову точніше, окупант. Ні, окупант – це таке слово, він не заслуговує. Москальська мразота по Чернігівщині гатила всю ніч. Артобстріли, авіаобстріли. Чернігову знов дісталось, прилітало, але Чернігів не зламний. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні займається своєю справою і забезпечує життєдіяльність міст, містечок, сіл нашої прекрасної Чернігівської області. Я вам дуже дякую. До роботи. Вірю в Бога і в Збройні Сили України. І вірю в кожного з вас. Окремо ще скажу слова підтримки тим, хто сьогодні знаходиться в об'єктах укриття. Знаю, що важко, ми маємо це пережити і потерпіти. Це війна. Хто може працювати, працює, хто ні, будь ласка, ми знаходимося в об'єктах укриття і не наражаємо себе на небезпеку. З Богом! Слава Україні!